Добрий день, шановне товариство. Однією з цілей так званої спеціальної військової операції, яку розв'язала Російська імперія проти українського народу, є так звана денацифікація. Себто приписування української історії, її славетних сторінок національно-визвольних змагань і в першу чергу боротьби проти московських зайд. І відповідно, щоб не допустити цих процесів, ми маємо пам'ятати свою власну історію і історію національно-визвольних змагань, в першу чергу на сході України, і історичних етнічних українських землях, які тимчасово знаходяться під окупацією Російської Федерації. Мовиться і про Білгородщину, Воронежщину, Курщину і Ростовську область. У попередніх передачах ми підняли тему історичної пам'яті, а саме історії створення Кубанської Народної Республіки, яка на умовах Федерації мала би увійти у склад Української Народної Держави. Хто не дивився цю передачу, будь ласка, підписуйтеся на телеканал 450, ви знайдете багато цікавої інформації. А сьогодні я, шановне товариство, пропоную вам поговорити про національно-визвольні змагання. Перше національно-визвольні змагання на східних теренах, а саме на моїй рідній Луганщині. Ми разом з вами спростуємо ті російські наративи з приводу того, що це історичні русські землі, і покажемо характер визвольної боротьби українського народу на моїй рідній Луганщині проти московських зайд. Товариство, напевно, для вас буде приємною новиною, але на Луганщині до 25-го року діяли організовані повстанські українські загони, які протистояли більшовизму. Але перейдемо до відповідно викладення історичних розвідок. Влітку 21-го року на Луганщині діяли загони Петренка, відомий на псевдо Петро Блискавка, отамана Каменюки, петлюрівського отамана Волохи, повстанського отамана Блохи. Основним місцем їхньої дислокації були Міттякінські ліси. Неспокійно було і в сусідньому Біловодському районі, там оперували загони Черепахи і Марусі. Особливо проявили себе повстанські загони під керівництвом Варрави, Марусі і Каменюки. Товариство, зверніть увагу на прізвище повстанських командирів: Волоха, Петро Блискавка, Каменюка, Блоха, Варрава. Виключно українські прізвища, причому більшість командирів – це петлюрівські командири. Але давайте далі по темі. Загін отамана Варави діяв з квітня 1921 року на сході сучасної Луганської області, після чого з боями відійшов до Воронежщини. Тому я не випадково, товариство, ще раз привертаю вашу увагу, що Воронежщина, Білгородщина і Курщина, Ростовщина – це історичні українські землі. Частина з них входила територіально до складу Української Народної Республіки. І більше населення складали саме етнічні українці, які були у 1921-23 році депортовані зі своїх історичних земель в глиб Росії. Товариство, ми всі з вами пам'ятаємо операцію «Вісла», депортацію українського етнічного населення з території сучасної Польщі. Але за роки незалежності ніхто не піднімав тему депортації українського корінного населення з етнічних українських земель Воронежщини, Курщини і Білгородщини. Ми розглянемо трохи пізніше і цю історичну правду про події не такої вже й далекої давнини. Так от, шановне товариство, саме на Воронежщині, в лісах Воронежщини і Білгородської області таборувалися повстанські загони, які потім з боями виходили на територію сучасної Луганської області. У зимові місяці 20-21 року загони Марусі і Каменюки таборували у лісних масивах і в районі Слов'янська Донецької області. Перезимувавши, вони поверталися на Луганщину. Влітку 21-го року відбувся спільний рейд загонів повстанських командирів Каменюки та Марусі у напрямку міста Луганськ. Разом з ними діяли і повстанські загони отамана Варрави. Найбільш великим та боєздатним був загон
Найбільш великим і боєздатним був повстанський загін отамана Каменюки, основною базою якої було село Петропавлівка. Його чисельність на весну 1921 року становила 600 садок і 200 багнетів. Серйозна сила. Так от, в 21-му році, у червні місяці, до загону Каменюки приєднався і повстанський загін отамана Черепахи. На озброєнні у загону Каменюки була велика кількість кулеметів та кілька гармат. Тоді ж було ухвалено рішення щодо рейду теренами Луганщини до річки Міус. Варто говорити про те, що в подальшому українська повстанка вже за часів Другої світової війни і других визвольних змагань буде використовувати тактику рейдів українських повстанців, започаткованих на Луганщині. Біля села Дякова та міста Ровеньки у бою з червоними через зраду одного з командирів загін Каменюки зазнав дуже важких втрат. Від попереднього особового складу залишилося не більше 150 шабель. Після цього Каменюка відійшов до свого місця постійного базування у селищі Петропавлівки. Проти кого у першу чергу було направлено український повстанський рух на Луганщині, свідчать документи радянської репресивної системи. Загін на шляху свого просування знищив багато радянського активу, спалив виконком, порубав міліціонерів. Окремі загони переслідують тільки міліцію та партійних працівників, не зачіпаючи при цьому місцевого населення. Було зафіксовано і такий випадок, коли, мовою оригінала, банда у три шаблі порубала актив та розігнала виконков, спаливши справи. Уявіть собі, загін у три шаблі нищить ворожі осередки. Це наскільки страх був у радянського партійного активу, щоб, власне, не мати можливості протистояти українським повстанцям у кількості трьох шабель. Але радянська влада не залишалася у боргу. Вже у ті роки широко практикувалося виселення тих, хто підтримував українських повстанців. У доповідній Морозівської повітової військової ради від 16 вересня 1921 року повідомлялося про необхідність брати заручників з місцевого населення районів, де є масова підтримка повстанців. В одному з військових донесень того часу писалося: радянська влада існує лише біля лінії залізничної колії на відстані гарматного пострілу. Вся інша територія української Луганщини контролювалася українськими повстанцями. 5 березня 1921 року загін отамана Каменюки захопив місто Старобільськ під час з'їзду так званих комнеземів, себто комітету незаможників сільської голоти, яка, на думку комуністів, мала опанувати українське село замість розкуркулених та замордованих заможніх українських селян. Під час проведення операції практично всі делегати цього з'їзду були знищені разом з керівництвом радянського активу. Серед битих повстанцями були секретар районного комітету партії Нехороший, досить показове прізвище, і керівник апарату ВЧК Вишневський, знов-таки показовий. На придушення повстанського руху на Луганщині з тилових районів Російської Федерації були перекинуті військові частини, до складу які входили окремий винищувальний батальйон, командир Ротермель, кавалерійська винищувальна група та третій аж Заволзький полк. Уявіть собі, перекидають підрозділи з тилових районів Російської Федерації, прекрасно розуміючи, що довіряти військовим частинам, які були комплектовані етнічними українцями, не варто. І причому, товариство, варто відзначити, що основні каральні функції щодо придушення українських селянських повстань на території Луганщини виконували так звані інтернаціоналісти. Угорці, китайці, латиші і поляки. Саме вони брали основну участь і всю брудну роботу щодо масового терору проти українського цивільного населення. А досить примітно, що операція з ліквідації українського повстанського руху на Луганщині керував такий собі Дмитро Медведєв. Шановне товариство, широкому загалу він відомий як
командир партизанського з'єднання, який вже в 40-ві роки діяв в лісах на Рівненщині. Саме під орудою Медведєва діяв російський атентатник Кузнєцов. Ви пам'ятаєте такого? Так от, за задумом Медведєва, операція з ліквідації української повстанки мала відбуватися в три етапи. Перший етап – це розбудова опорних пунктів і, відповідно, розташування військових гарнізонів по селах. Те, що ми бачили вже під час боротьби з українською повстанкою у західних областях України. Другий етап – це вербовка агентури та просунення чекістів до лав повстанців. Ну і третій – відповідна фізична ліквідація провідних діячів українського повстанського руху. Варто говорити про те, що українська контррозвідка не пасла задніх. Відомий випадок, коли повстанцям вдалося викрити одного з помічників Медведєва, комсомольця Чонівця. Власне, це свідчить про добре організований характер контррозвідувальної діяльності українських повстанців. А тут, товариство, найбільш цікаво. Коли я займався питаннями історичних розвідок і питаннями діяльності повстанців на теренах Луганщини, я, відповідно, звернувся до обласного управління Служби безпеки України з проханням надати мені доступ до архівів СБУ. Відповідь я отримав категорично ні. Причому аргументували це тим, що керівник архіву обласного управління начебто онук того самого Чонівця, якого порубали українські повстанці у 21-му році. Уявляєте собі, яка преємственность поколінь в управлінні Служби безпеки України по Луганській області. Тоді цей манкурт боровся з українськими повстанцями, і через покоління його онук боровся з українцями і українськими проявами політичної діяльності на Луганщині, не покладаючи рук. Причому ця мразота перейшла потім на бік окупантів. Це для розуміння того, з ким я мав справу українському на той момент Луганську. Але йдемо далі. 8 червня 1921 року загін Каменюки почав рейдувати теренами Луганщини. У селах Піски, Закопної, Колядовка і Волкодавова, Новоолександрівка були знищені майже всі радянські працівники та активісти. У селищі Ніканора Каменюці вдалося захопити 3 гармати. Серед успішних повстанських боїв, на жаль, були і поразки. У липні 21-го року Медведєву в районі селища Махловка вдалося розбити загін отамана Волохи. Сам отаман був вбитий, коли він разом зі своїми помічниками пішов останню шабельну атаку на ворога, що переважав чисельно у кількості українських повстанців. Медведєв, згідно зі своїм планом операції щодо знищення основного повстанського загону отамана Каменюки, перед вирішальним боєм розповсюдив через свою агентуру чутки, що він начебто поїхав на нараду у повітове місто Бахмут. Це повідомлення певним чином приспало пильність отамана, що дозволило чекістам несподівано напасти на загін. У бою чекістам і тоді загинуло 40 повстанців. Самому отаману разом з 28 вершниками вдалося у шабельній атаці прорвати оточення та відійти. 19 жовтня 1921 року завдяки зраді одного з повстанців чекістам біля Богданівського хутора вдалося оточити загін та нав'язати повстанцям важкий бій. Завдяки особистій хоробрості та вмілому керуванню боєм отаману знов пощастило вислизнути зі смертельних лищат чекістів і відійти у ліси Воронищини. Ще раз, товариство, Воронищина – це українська земля. Але звертаю увагу вашу на особисту хоробрість українських отаманів. І Волоха в останню шабельну атаку веде своїх побратимів. І відповідно атаман Каменюка піднімає в шабельну атаку своїх бійців, своїх побратимів і прориває ворожі оточення. Не пасли задніх отамани. Останній свій бій отаман Каменюка прийняв біля селища Осиново.
Переважаюча кількість військ Червоної армії оточила загін. У кількагодинному бою загін повстанців майже повністю був знищений. Загинув і атаман Каменюка, який особисто повів повстанців у багнетну атаку. Знов таки показував власним прикладом силу духу українського воїна. Тіло отамана Каменюки, згідно з чекістською традицією, було перевезено до міста Старобєльськ, а потім до міста Бахмут, де було виставлено прилюдно як факт підтвердження загибелі легендарного атамана. Та сама тактика, шановне товариство, повториться і в 40-ві роки на Західній Україні, коли тіла українських повстанців возили селами або виставляли на загал як свідчення їх фізичної ліквідації і, відповідно, залякування місцевого населення. Але цікава характеристика медведя українського яку Медведєв дав українському отаману, вона зберіглася до наших часів. Так от, за словами Медведєва, Каменюка знався на військовій справі, був рішучим, сміливим, добре знав місцевість, мав своїх людей по всіх селах, відчував небезпеку, що дозволяла йому раз по разу виходити зі скрутних становищ. Висока оцінка з боку ката українського народу. Після смерті отамана Каменюки повстанський рух був фактично придушений. Окремі повстанські загони діяли на Луганщині до 25-го року. 25-го, шановне товариство. Тобто Луганщина трималася до останнього, не скорюючись московським зайдам. Але варто говорити, що після того це вже була діяльність окремих повстанських загонів, а не організованого повстанського руху. Далі буде. А ми, шановне товариство, пам'ятаємо з вами героїчні події минулого, які надихають нас в боротьбі з московськими зайдами вже в 21 столітті. І пам'ятаємо, що наші східні терени – це українські землі, политі українською кров'ю. І, відповідно, наші етнічні українські землі – Воронищина, Курщина, Білгородщина, Брянщина і Ростовська область – мають повернутися в лоно матері України. Віримо в ЗСУ. Це буде Україна. Ми того варті там. Віримо в ЗСУ. Це буде Україна. Ми того варті. Підписуйтесь на мій YouTube канал код 450, щоб отримувати найсвіжішого інформації з лінії бойових дій і історичні розвідки щодо національного визвольне змагання українського народу. Це буде Україна.